Масштабна кібератака у Грузії. Хакери зламали близько 2000 ресурсів. Сторінки на сайтах замінили зображенням екс-президента країни Міхеїла Саакашвілі із написом «Я повернуся». Не працювали сайти глави республіки, судів і держустанов, а також сервери кількох телеканалів. Грузинські експерти припускають, кібератаку ймовірно влаштували, щоб отримати секретну інформацію з сайту президента. Спонсорувати її могла іноземна держава. МВС країни розпочало розслідування інциденту.